Друзі, вітаю на каналі Дніпро.ЕМ. Спершу хочу подарувати вам невеличкий приємний бонус в розмірі 50 гривень на покупку в мережі магазинів Дніпро.ЕМ. Як їх отримати, дивіться в описі під відео. Сьогодні розкажу про роликовий упор, для чого він потрібен та як ним правильно користуватися. Такий упор значно розширює можливості використання фрезера та фрез. Він прийде на допомогу вам тоді, коли вам потрібна робота із кромкою, але під рукою немає фрези з підшипником. Роликовий упор монтується на кромкову базу. За допомогою регуляторів ви зможете виставити необхідну глибину фрезерування. А також можна відрегулювати положення підшипника відносно центру. А тепер подивимось, як він працює. Як бачите, завдяки роликовому упору ми зробили кромкування звичайною пазовою фрезою. Посилання на фрезери та фрези я залишу під цим відео. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайки. В коментарях під цим відео пишіть те, що ще б ви хотіли побачити від нас. Всім гарного настрою, до зустрічі!